Смотри, чужая коляска. Давай себе садишься, смотри, не к себе. Смотри, какая коляска. Ініціатор заходу – студентський мер Миколаєва Дар'я Чернявська. Хоче популяризувати читання серед миколаївців. Ідея виникла взагалі вже давно. Два місяці я її ношу, але ніяк не змогла її привести в життя. Але от знайшла своїх однодумців в своїй команді, команді студентського мера, студентського магістрату, і вони підтримали мою ідею. Ми так буквально за тиждень активізувалися і привели цю ідею в реальність. Щодо заходу, цей захід для того, щоб залучити миколаївців до читання. В наш час дуже багато людей звикли брати інформацію з таких засобів, як Facebook, Instagram, тобто з соціальних мереж, і мало витрачають свого часу на читання книжок. А от я хочу показати, що читати – це модно, стильно, і потрібно свій час приділяти також читанню книжок. Казки, фентезі, детективи, сучасні та класичні романи. Свої улюблені книжки взяли півсотні миколаївців. 13-річна Дар'я Забабуріна дізналася про захід з Фейсбуку, прийшла з мамою. Дівчинка полюбляє фентезі. Взяла з собою книжку Джоан Роулінг «Гаррі Поттер та в'язання з кабану». «Гаррі Поттер» – третя частина, і вона мені подобається, тому що тут багато описів і взагалі цікаво. Тому що цікавіше читати про магію, я вважаю, і про нові світи. Наталя Грищенко викладає у школі світову літературу. Полюбляє класичні твори. Роман Михайла Булгакова «Собаче серце» читала 5 разів. Цю книгу я принесла сьогодні символічно, тому що я її знаю від А до Я, на пам'ять. І фільми, і спектаклі – все це мені знайоме і не набридає. Ольга Калабуха взяла з собою книжку, яку читатиме вперше. Сьогодні я взяла загадкову історію Бенджаміна Баттена. Я її тут прямо і почну читати, тому що переді мною її читала моя дочка. Вона попросила купити. Ми навіть були в іншому місті, у Львові. Вона зацікавилася, і ми привезли звідти цю книгу. Тому книга з історією, і я думаю, я її теж прочитаю. На туристичному стільці розмістився 54-річний Дмитро Костенко. Читає роман Віри Камши «Серце звіра». Надав перевагу електронній книжці. Там багато книжок, ну, такі самі літери, так само перевертаю сторінки. Ну, ніякої такої різниці. Це ж не планшет, це книга. Читаю як на паперу. Учасники заходу вголос читали поезію. Ви помните? Вы все, конечно, помните. Как я стоял, прибившись к стене. Взволнованно ходили вы по комнате и что-то резкое в лицо бросали мне. Раз жаба вылезла на берег подивиться, та й трошечки на сонечку погріться. Побачила вола, та й каже подрусі тихенько. Вигадлива була. Який здоровий, моя ненько. Ну що, сестрице, як надмусь, то я й така зроблюсь. Будьте привітливі, доброжелательні, стресоустойчиві. Чим-то простим більше читайте. Тоді обов'язково речі і мислі не будуть пусті. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.